хочу, аби ми з вами поговорили про цікаве і про дуже і дуже важливе. Воно стосується потенційного дозволу наших союзників бити західною далекобійною зброєю по території Російської Федерації. Я нагадаю, що наразі міжнародна преса аналізує кілька варіантів такого озброєння, серед яких ракети «Атакамс» американські, британські «Storm Shadow». Поки що такого дозволу не маємо. Маємо, звісно, нарощення підтримки від наших союзників. Сподіваємося на це рішення, сподіваємося, що плідним буде візит українського президента Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки. Але поки що чекаємо і оглядаємо, що пише міжнародна преса, власне, про це потенційне рішення. Потенційне, бо поки що його ще не маємо, маємо вагання союзників стосовно так званої ескалації. Отож, видання The New York Times пише про те, що розвідка Сполучених Штатів Америки заявила про можливі ризики через удари України по території Російської Федерації. Тамтешні розвідники кажуть, що у разі надання Україні дозволу на використання ракет дальньої дії для ударів по території Російської Федерації, Кремль начебто може відповісти більш агресивними діями. Це може включати навіть летальні атаки проти Сполучених Штатів та їхніх союзників, пише видання, посилаючись на американську розвідку. Оцінки цього відомства, про які раніше не повідомлялися, також применшують вплив, який ракети великої дальності матимуть на перебіг російсько-української війни, оскільки українці начебто наразі мають обмежену кількість зброї і незрозуміло, скільки ще, якщо взагалі, зможуть надати західні союзники. Оцінка висвітлює те, що аналітики розвідки вважають потенційним ризиком і невизначеною вигодою від прийняття такого рішення щодо дозволу на дальні удари вглиб країни-агресорки. Отримані дані, пише The New York Times, начебто можуть частково пояснити, чому Байдену було так важко ухвалити це рішення і продемонструвати внутрішній тиск на нього, який і змусив його відмовити Зеленському у такому проханні, яке на порядку денному упродовж тижнів, упродовж місяців. Американські посадовці, які говорили на умовах анонімності, аби обговорити питання розвідки та внутрішньої дискусії, сказали, що залишається незрозумілим, чи вирішить Байден це зробити, чи надасть він такий досвід. Але коли наші союзники вживають оте слово «ескалація», в українських реаліях воно звучить якось трохи дивно, коли на території України використали усі види озброєння, окрім ядерної, а тою ядерною постійно, знаєте, розмахують отак перед нашими союзниками і перед Україною, намагаючись залякати. Знову ж таки, коли говорять про якісь операції проти західних союзників України, коли розвідка це оцінює, то давайте собі нагадаємо, що такі операції насправді відбуваються ледь не кожного дня. Це велика мережа російських агентів, які сидять на Заході, у Сполучених Штатах Америки, у Європі. Дехто з них навіть до Європарламенту добрався для того, аби шпигувати на користь Російської Федерації або влаштовувати різні підриви, зокрема на залізниці, якою возили зброю для України. Тож це відбувається кожного дня. Кожного дня Росія насправді підвищує ризики для наших західних союзників, які все ще мовчать, вагаючись. Ну, ось такої є інформації начебто від американської розвідки, бо ж я нагадаю, що традиційно для The New York Times, традиційно для міжнародної преси останнім часом усе на умовах анонімності. Ніхто не хоче брати на себе відповідальність за такі міркування, принаймні станом на зараз, доки цього рішення немає і доки немає критичної відповіді «ні» на це рішення. Тим часом міністр закордонних справ Великої Британії Девід Лемі припускає, що рішення щодо зняття обмежень для України на застосування західної далекобійної зброї по військових цілях на території країни-агресорки може бути ухвалене вже до початку зими. Про це урядовець не анонімно, тобто пан Девід Лемі каже журналістам у відповідь на питання про такий дозвіл. Він акцентує, що очікує, що впродовж найближчих тижнів буде дуже сильна позиція, аби забезпечити Україну всім необхідним. Далі цитую частину його повідомлення. Ми зустрічаємося тут, на Генасамблеї ООН. Я знаю, що президент Зеленський зустрічається з президентом Байденом у Вашингтоні. Попереду також зустрічі групи 20. Я очікую, що впродовж найближчих днів і тижнів ми будемо мати дуже сильну позицію, аби забезпечити Україну усім необхідним, оскільки ми наближаємося до важкої зими 2025 року. Глава британського відомства також додає, що дані розвідки країни свідчать, що
ситуація для очільника Кремля Владіміра Путіна наступного року стане складнішою. Його економіка в поганому стані, розповідає він. Путіну буде дуже важко впоратися із кількістю втрат і жертв, яких він зазнав, акцентує міністр. Водночас він відзначає успіхи України, зокрема й у Чорному морі та в Курській області вже на території Російської Федерації. Віримо в оптимізм пана Девіда Лемі, сподіваємося, що цей дозвіл до зими таки буде, для того, аби Україна могла давати відповідь на терор Російської Федерації, яка та провадить кожного дня, кожного божого дня. Росія обстрілює Україну з різних видів озброєння, прифронтові території, які страждають денно і ночно, і навіть тилові міста і села, у яких зберігається загроза ракетної, чи то пак небезпеки від безпілотників, що летять на наші домівки. Так, тож сподіваємося, що Захід почує і зрозуміє, що ці прохання, вони не лише від президента Зеленського, ці прохання – це не лише просто план якийсь викладений, який їх то вражає, то не вражає, то вони раді цьому плану, то вони скептично налаштовані, що це буквально питання виживання цілої країни, найбільшої країни на території європейського континенту. Ну, на це залишаються усі наші з вами сподівання, а для того, аби підкріпити їх діями, я запрошую вас приєднатися до збору 24-го каналу. Зараз збираємо кошти на автівку для Сумського прикордонного загону. Хлопців станом на зараз дуже гаряче, відколи українські сили оборони почали офензиву на території ворога. Сумщині важко і прикордонникам потрібна наша допомога. Хлопці просять надійний і прохідний транспорт. Знайшли для них таку автівку, це пікап Nissan Navara. Це найбільш підходящий і затребуваний транспорт на фронті, тож просимо вас допомогти нам зібрати усю суму. Це 430 гривень, здавалося б, вона величезна, але з вашою та з Божою поміччю ми зібрали уже 21% від цієї суми. І я дуже сподіваюся, що якомога швидше вдасться нам усю суму закрити і хлопцям транспорт передати. Ми з вами знаємо, що на півночі загроза від Російської Федерації зберігається, зокрема для Сумщини, для Чернігівщини. Продовжують росіяни цинічно обстрілювати тамтешні громади. Тож наші бійці там, вони теж потребують нашої допомоги. Дякую вам за кожен ваш внесок. Це дуже і дуже важливо. Приєднатися до збору ви можете за QR-кодом, який зараз бачите на екрані, або за посиланням, яке вже теж з'явилося. Якщо зайдете на сайт фонду 24-го, то знайдете там також і звіти за збори, які з вашою допомогою ми колосально швидко закривали, за що вам величезне спасибі. Дякую вам за те, що підтримуєте збори на українські сили оборони. Дякую вам за поширення. Це теж дуже і дуже важливо, аби про ось ті незакриті банки і непоповнені реквізити дізнавалося якомога більше людей, бо нас багато і разом можемо продовжувати допомагати нашим оборонцям.